Мистецтво в укритті. До Дня молоді у Дніпрі презентували виставку картин. Юні та досвідчені майстри показали свої найкращі роботи під землею. Всього робіт 37, з них намалювали дітки з інвалідністю та вадами ментального розвитку Центру інклюзивної творчості. Це морський пейзаж. Чому саме морський пейзаж? Ну, тому що мрію поїхати до океану. Наприклад, на Мальдівський архіпелаг. Свою картину представляє Олег. Найбільше хлопцю подобається малювати олівцями, а цього разу показує роботу фарбами. Серед юних художниць і Марія. Про свою картину їй допомагають розповісти батьки. Мама, папа. Ага. Мама, папа, дом, это она купается, дальше. И дети будут все. Нарисовала наш двор, дом, летний душ, солнце, это гроза. Да, Маша? Да. Все. Она пытается это рассказать, но у нее, к сожалению, не всегда получается. Это наша подруга. Мы в частном доме живем. Вот так вот она вот видит все это. Катя на малюнку зобразила дачу. Я малювала на сонце, небо, облако, и море, и травку, и цветы. Корабль плывет влево и направо. На небе солнце. Когда солнце просыпается, то утро, а если не просыпается, то вечер. Свої картини вихованці інклюзивного центру демонструють вперше. І для них це відповідальний день. До нього готувалися тиждень. У них дуже мало таких заходів, де вони приймають участь як повноцінні такі художники. Дуже важливо для цих дітей, для цієї молоді знати та почувати себе такими ж членами суспільства, і незважаючи на те, що вони з особливостями. 20 робіт представили студенти Київського університету культури. Перед однією з них зупинилася пані Тамара. Супер! Взагалі такий задум зробити тут таку галерею, це супер просто. З усього, що побачила, оце море, ну все, взагалі роботи всі прекрасні. Поки потяг приходить, ми трошки розвіємося від своїх чорних думок. На виставці свої кращі картини показала дніпровська мисткиня Єлизавета Борсук. Презентували виставку «Мистецтво в укритті» до Дня молоді. Побачити її можна на станції Покровська 10, 11 та 12 серпня. Вхід за благодійний внесок. Треба зробити донат, який збираємо ми для потреб студентів, які сьогодні захищають нас на фронті. Мінімальний донат 8 гривень, як і вартість проїзду в метрополітені. Світлана Верховмукола, Хродіонов, Open News, телеканал «Відкритий».